І про питання, що розглядатиметься на пленарному засіданні нинішньої сесії, говоримо з гостем студії, це секретар міськради Сергій Васильович, Вітаю вас. Добрий. день. Пропоную розпочати з останнього факту, з останнього питання репортажу так щодо початку сесії, з екологічної програми є окремі домовленості, є вимоги міського голови. Так, до металургійного гіганта. Чи будуть вони відчутними результати для криворіжців? Результати в будь-якому випадку будуть, і в будь-якому випадку Будуть на нашому жорсткому контролі. І все одно наші вимоги насчет Мартена, на щодо остальних, вони все одно остаються. 78 питань винесено на сесію, достатньо так. Яким очікуєте перебіг сесії, що особливо важливого, якщо можна виокремити. Я хочу сказати, що вопрос випробування сісії важливий. Неважливих питань ми не виносимо. Але хочу отміти, на этой сесії. От начинається отчет постоянных комиссий депутатских о проделанной работе за прошлых в этом месяце. две отчитываются. Это комиссия планирования бюджета та экономики и постоянная комиссия природокористування, користування екології, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Крім того, на цьому пленарному засіданні з інформацією для депутатів будуть виступати руководитель значного головного управління національної поліції і. Начальник управління патрульно патрульної поліції, Кроме того, на цьому пленарному засіданні буде розглядатися три електронних петиції. От про це ну, хотіла от. б дуже окремо зупинитися. Так на цьому три петиції, так врожайну, так для однієї сесії. При цьому дві з них зараз поговоримо. Можливо, не всі глядачі знайомі з темами петиції. Так, дві з них взаємовиключаючи от перше питання, яке б хотіла задати: якщо петиція взагалі буде якась фантастична, Будь-яке фантастичне питання буде в ній депутати будуть розглядати її. Я скажу, що навіть якщо буде вопрос польоту на Луну. Значить, ми все одно дорожні розсмотрити. Гласна закону, ми повинні цю петицію, якщо вона набрала 500 голосів. Залишаємося на землі. Нет. Поки що перша з трьох, яка набрала 500 голосів, півтисячі стосується вона правопорядку. В місті і безпосередньо муніципальної гвардії. Друга навпаки, антагоністичне розформування. Про це поговоримо окреміше. Перше хочу... так да, про от... неї було чимало. Точилося інтернет розмов, скандалів. Він така конфліктна ситуація виникла в інтернет просторі. Що можна так сказати, і як взагалі чи слідкували ви за нею, коли були опубліковані імена тих педагогів, людей інших спеціальностей, які були підписантами цієї петиції, слава Богу, не так уж і багато в інтернеті знайшлося таких сайтів, які от о, так некоректно, так грязно от на все це реагували. з юридичної точки ну, зору, так таке спірне питання, але ні, ну знаєте, Ну ну писати, що от голос, так вона ж учителька. Ну і що? Ну, подождите, учителя это жители нашего города, и неужели это их не касается? Я хочу сказать, что вот сейчас решите, вот смотрите, первая петиция о поддержке правопорядка в Кривом Роге. Здесь имеется не только муниципальная гвардия в виду, но создатель петиции обращает внимание на то, что ну вот спасибо, полиция работает, спасибо, работает патрульно-постовая Патрульная полиция, да, но вы смотрите, какая общая ситуация в Украине. Сколько у нас оружия сейчас у мирных жителей. Ну, в кругом рождении, да. так уж в семье и... проблема. Буквально и... недавно была пресс-конференция. Да. И... И, и, и какая вот криминогенная обстановка? И если мы, депутаты, своим городским бюджетом можем как-то исправить эту ситуацию или улучшить ее, да, то мы должны все для этого делать. И у нас э, только вот в учебных заведениях за 2016 год 89 краж. И каждая кража это Лібо плазменний телевізор, ліба ніскілька комп'ютерів. Тобто йдеться і про те, що представники муніципальної гвардії можуть у майбутньому і охороняти шкільні навчальні заклади, і не только ви посмотрите. вот там, де муніципальщики є, допустимо, сквер напроти висполком, где цвіточні часи, там порядок, тишина, освіщення, лавочки, все всі порядки. Да? На ну, Миколаївський сквер також да, постійно. А ви посмішите, где вот, сколько в парках, де нет муніципальної гвардії. Да, Полиция там ну, по сути своей занятости или малочисленности мало находится. Там же ставим лавочки, они разбиты на следующий день, урны разбиты, фонари, лампочки выкручивают, фонари снимают. Как по мне, то это вполне нормальная петиция. Вот а то Розглядатися що... будуть дві, і про розформування і да, і так. муніципальної конечно, гвардії, конечно, конечно, і про конечно. навпаки ну, розформування про муніципальної гвардії. Ну я смотрел цю петицію, ну, люди обижаются то, що там кого-то не пустили ну, на це сесію. Основна... Да. так, Я хочу сказать, что цю петицію писали ті, кому ми мешаємо сривати сесію. То, що не пускаємо туди, хто кричат в мегафони, хто нарушают регламент сесії, ну так извините меня. У нас есть пример сентябрьской сесії. Ми всі видели, когда бесчинствовали на сесії і що з этого вийшло. Всі Ще вопрос, одна петиція, третя, так, якщо дещо змінимо, вектор про зменшення вимог, вимога до представників надавачів централізованого опалення про зменшення тарифів. Звісно, що мабуть цю петицію і ми з вами підтримали як користувачі, так як люди, Конечно. які отримують платіжки. Наскільки взагалі ці вимоги реальні? Наскільки є ймовірність того, що там нараховано дещо більше, і можливо, там в інші місяці буде якось ця ситуація стабільна? з нарахуваннями? Як звичайний чоловік, я підтримую цю петицію. І вот. як депутати її підтримують, Лічно я. Підтримую. Я, да? я думаю, ну, всі депутати у нас такі, які розуміють. цю ситуацію. Чи може міська влада такі вимагати? А якщо реально, це перевищення повноважень і вряд ли ми здесь щось можемо зробити. Ну, в будь-якому випадку, треба створювати робочу групу вот, і це треба працювати в этом направлені. Дуже злободенно, але в той цепочці, де встановлюються тарифи. Там органів місцевого самоправління немає. дуже часто звертаються телеглядачі стосовно строків місця, способів видачі 500 гривень за програмою міського голови. Так на погашення, скажімо, так нарахувань, так за комунальні послуги. Неодноразово говорили про це наприкінці минулого року. І чи є якась конкретика? Ну скажу так, що з 1 февраля ми почнемо оказувати таку допомогу. Зараз йде подготовка в плані створення робочих місць, де будуть приймати людей в кожному районі, в залежності від його протяжності та количества жителів буде різне кількість прийомних пунктів. Питання таке дійсно прийнято таке рішення, що не будуть гроші видаватися готівку, а лише без розрахунок? Значить, деньги будуть перечислятися. На підприєм, які показують комунальні услуги людям, ані тобто не... витрати ці 500 гривень, витратити на якусь прикрасу чи абонемент до спортивної секції. Я не зможу. От саме ці 500 ви угу. не зможете. Но ви та висвободити із своєї сімейного бюджету свої 500 гривень. Тобто, цього року це буде цільове призначення. Зроблено якісь напевне висновки з минулорічної. Да. Угу. Дякую, Сергій Васильович. Дякую, що за